Українські захисники знищили понад 1000 російських окупантів. Також у боях наші воїни вивели з ладу 12 ворожих танків, 3 засоби протиповітряної оборони російської армії та збили літак загарбників. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на 16 березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські захисники ліквідували більше як 162 560 російських окупантів. Ворог втратив 3504 танки і 6810 бойових броньованих машин. На 2539 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 503 одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 265 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 305 літаків та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшило на 5394 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2145 безпілотних літальних апаратів ворога та 907 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 257 одиниць. Дані уточнюються.